К Артему такой вот вопросик. У нас вот есть активисты, да, вот в Украине, сотни роликов, где гаишники взятки, где стоят в кустах, ловят, где обелечивают дальнобойщиков. Что-то с этим делается. Почему? Потому что потом, вот ЗП Санек, потом он вылаживает ролики и показывает, как там никто его не поменял, или его убрали в сторонку, через полгода вернули опять назад. И вот такая вот, как были те менты, так и осталось. Как была круговая порука, так и осталось. Только переодели форму. Машин сколько побили, пускай он скажет, сколько разбили машин патрульних. Багато машин розбили. Спасибо. Але це тому, що вони їздять. Між іншим, ці нові машини, які поступили, набагато менше, десь в декілька разів, тому що навчились. Зрозумійте, коли ми патруль запускали, ми це робили швидко, іноді навіть занадто швидко, тому що ми вважали, і міністра це була позиція, що людям треба дати в 2015 році в розпеченою війною країни хоча б щось позитивне. І це, в принципі, вдалося. Коли ми подивилися, що це, в принципі, позитивно сприйнялося в Києві, на більшому місці, ми почали дуже швидко це робити в кожному обласному центрі, і навіть нижче, в містах нижче. І воно сприйнялося. Але щоденна робота – це не значить, що людина, яка прийшла в службу, не зламається, не скурвиться. Їх менше, ніж раніше, але цей процес також є. Ну це ж реальне життя, бо воно не є цукром.